Виставка «Графіка 24» нещодавно відкрилася у Хуській міській картинній галереї. 90 унікальних робіт сучасних українських митців, які вражають усіх відвідувачів своєю оригінальністю та витонченістю. Для того, щоб познайомитися широко глядачів із таким видом мистецтва, як графіка. Бо традиційно на Закарпатті займаються лише експонують більшості лише живопис. Починаючи Київ, Харків, Запоріжжя, Кам'янець-Подільський, Гвалій-Подільський, різні. З Трускавця, з Виноградова. Тут є група великих художників виноградівських, які співпрацюють з нашим творчим об'єднанням. Різноманітна вікова категорія і різні техніки представлені. Хотіло б, щоб це були класичні техніки друкарські, але позаяк графічне мистецтво в Україні об'єднує в собі пастель і об'єднує в собі акварель, то ми представили роботи і в таких техніках. Свої роботи надали художники з різних куточків України. Мета творчої експозиції – сприяння всебічному розвитку графічних мистецтв та їх популяризації на теренах Закарпаття. Художники починають, як і всі нормальні люди, реагувати на той стан, на ті речі, які зараз проходять в нашій країні. А особливо молоді художники, вони лише почали, а тут така ситуація, обов'язково треба підтримати і закликати всіх до їхньої підтримки. А культура – це фактично це наш, як лице нашої держави. Ми мусимо презентувати і культуру в будь-якому її вигляді. Чи це виставка, чи це презентації цікавих якихось культурних подій, проєктів, що відбувається в нашій державі. Твори, що представлені у галереї, не продаються, але кожен відвідувач має можливість зробити донат на підтримку Збройних сил України. Можна донатити, тут немає значення. Єдине те, що свої роботи може лише представити автор. Галереї таких робіт на продаж не представляє. Тобто мусимо зв'язуватися з автором. Аби молодь ознайомлювалася з культурною спадщиною батьківщини, у галереї проводять відкриті уроки. Школярі зізнаються, такі заняття з художньої культури їм до вподоби. Ця картина мені сподобалась, тому що тут зображений герб України і національний наш пшениця. На цій картинці зображений перший президент України, Карпатської України Августин Волошин. Мені подобається те, що очі дуже гарно. Дуже гарні очі, і що це чорно-білими кольорами. Тут лице і відки здаю. Виставку «Графіка 24» можна оглянути до 5 червня.